За статистикою, у Чернігові протягом року дві третини громадян звертаються до спеціалістів так званої первинної медицини – сімейних лікарів, терапевтів, педіатрів. Для 112 дільничих лікарів закупили тонографи і стетоскопи. Чернігівський міський голова Олександр Соколов зазначив, що нове медичне обладнання допоможе більш точно ставити діагнози пацієнтам. Щоб вони прослуховування могли провести пацієнта, теж нове обладнання кожному дільничному лікарю ми купили для того, щоб це його інструмент. Якісно вислухати пацієнта і якісно поміряти йому артеріальний тиск, як запобігти артеріальній гіпертензії. Це дуже важливо. Начальник управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Юрій Бойко зазначив, що обладнання, яке закупили для дільничих лікарів, було вкрай потрібним. Адже пристрої часто виходять з ладу і їх необхідно змінювати. А це великі кошти.